Волонтерський рух на Виноградівщині – один з найпотужніших на Закарпатті. В Винограді зараз, я думаю, мабуть, в області один із сильніших в напрямі волонтерства, бо за одним кликом у нас збирається по 200, по 300 чоловік, спільно всі працюємо, всі об'єднані, всі сильні. Все чітко розділено. У нас зараз в Виноградові працюють, по суті, два склади великі. На одному, це зараз, де ми тут перебуваємо, тут так само проходить сортування, звідси ми вже направляємо чи якісь точечні там перевезення, або військові приходять тут, одягаються, амуніцію забирають і так далі. Великий склад, де розвантажуються великогабаритні автомобілі, там тільки все сортується і звідти відправляється вже на територію там України, де є необхідність. Щоденно тут кипить робота. Гуманітарні вантажі прибувають із-за кордону. Тут волонтери все швидко розвантажують, сортують і відправляють далі. Допомога надходить з усіх країн, де зараз є наші спільноти, де є українці. Вони гуртуються і разом вже відправляють. Виходять, і скоординуємося, і відправляють сюди до нас. Багато зараз приїхало із Чехії, саме з Праги. Це вже ми прийняли третій великий вантаж. Як ви бачили, там у нас на складі працюють дівчата, хлопці, вони всі згуртувалися. Ми то все сортуємо і вже централізовано відправляємо. Їжа, вода, засоби гігієни, матраци, постільна білизна, одяг та медикаменти – все це оперативно відправляють з волонтерського складу. Воно все децентралізовано до Ужгорода, в Ужгороді розподіляють, тобто все йде під чітким керівництвом обласної державної адміністрації. Ми забезпечуємо переважно переселенців і потреби військових. Потреба військових – то є військова амуніція, переселенці – то, відповідно, їжа, одяг і так далі. Велика кількість до нас звертається переселенців, які роз'їхалися на території нашого міста. Вони приходять сюди, отримують допомогу. Також звідси ми направляємо там переважно продукти харчування, де вже вони групами поселені. Війна в Україні згуртувала всіх. Долучаються до волонтерської діяльності для постійної і безперебійної роботи, як місцеві жителі, так і вимушені гості громади. Є в нас створені вайбер-групи, одна з них називається «Це команда їжачок». Це переважно там мужчини, які займаються різного роду допомогою. Почалося з того, що почали виготовляти противотанкові так називаємо їжі. Є в нас команда «Поляниця» називається. Це переважно дівчата, які працюють на офісах, в волонтерських складах. Там дівчата вже координуються, де треба прийти посортувати, такого роду допомога. Наразі основною задачею є забезпечення військовою амуніцією військових 128-ї бригади та бійців територіальної оборони. ЗСУ, вони більш там вже оснащені, а потреба в тих, хто зараз пішов туди, маю на увазі змобілізованих. Тому військова амуніція зараз на першому місці. Після того йдуть продукти харчування, і вже такі речі, лікарства там і все остальне. На потреби військових так само громада активно відгукнулася. Наші мешканці почали багато давати власних автомобілів. Ми передали вже близько 7 автомобілів в хорошому стані. Це є автобуси. Сьогодні немає байдужих містян. Кожен прагне бути корисним. Організація роботи, прийоми і передачі, звичайно, там, де потребують, в даному випадку в Київ. Груз прибув із Чехії. І зараз практично вчора відправили 2 фури грузові, і сьогодні 3. Робота дуже круглосуточна, ми всі працюємо, команда сильна. Стараємося, щоб то було оперативно, щоб то нічого не затримувалося, тільки отримали, зразу передаємо. На сьогоднішній день з Виноградова відправили вже 5 великогабаритних вантажівок та більше 50 машин з гуманітарною допомогою. Працюють волонтери нон-стоп, у шаленому режимі, адже навіть найменша допомога один одному зараз має неоціненне значення.